Танцювати танго на природі планує 70-річний Роман Островський із Копиченців. Про це він повідомив своїм друзям і колегам під час зустрічі «Медіа про медійників» у Тернопільському прес-клубі. Роман Карлович – багатогранна людина. Друзі називають його одним із останніх романтиків Тернопільщини. Радіожурналіст і фотограф розказав про захоплення, про які багато хто не здогадувався. Брав участь у обласному конкурсі бальних танців, це мій номер 13. До кінця ми не дійшли, бо моя партнерша каблук заліз у підлогу, спіткнулася, і на тому танці ми кінчилися. Але танцював я тоді, щоб ви зрозуміли, віденський вальс, повільний вальс, квістеп, танго, самба, ча-ча-ча. І зараз оголошую оголошення, конкурс не був, всі ви підходите, хто має бажання танцювати вальс або танго. Хочу на природі станцювати. Роман Островський привіз із дому частину домашнього архіву. Показав рідкісні фото і матеріали, які назбирав за роки. Це фото і перші інтерв'ю із теперішніми зірками. Каже, що, можливо, колись передасть ці матеріали до обласного архіву. Нині їх сортує для видання книжки, до якої увійдуть цікаві деталі. Значить, як я з ним познайомився, коли вони були такі самі прості, як я, колись. І зараз вони стали заслужені, народні. І теж Яремчук, теж Зінкевич, теж Ротаро, всі стали цікавими потім. Вони були, я перший раз про них писав, я не боюся цього говорити відкрито, що я перший про них написав у пресі. Роман Островський показує колекцію візиток. Каже, що навіть не може перерахувати, скільки має друзів. Про кожного з них також буде інформація у книжці. Я все-таки запланував таку книжку моїх друзів. І там побажання, фотографії, зустрічі і цікаві якісь спогади. В особистому архіві Роман Карлович зберігає найрізноманітніші матеріали. Цікаві спогади про службу в трьох арміях. Ми були вихованцями військового оркестру. Оркестр був у нас потужний. Оркестр, це називався оркестр ракетних військ стратегічного призначення. І нас туди наші взяли. Зрозуміло, туди попасти було дуже важко. Рік мене не брали туди, тільки за того, що дід мій був в Канаді. Аж потім через рік кажуть, вже можемо вас взяти. Я кажу, а що сталося? Дід помер. А це приклад, як колись вчився малювати. Не думайте, що так просто було малювати. Якщо ти не вмів малювати нормально, то був такий спеціально така приставочка, ти туди закладав картинку і перемальовував те, що треба було. Також Роман Карлович розповів про свою родину і про найдорожчу людину у його житті. Найдорожче – це для мене є внучатко моє, яке таке гарне, цікаве, захоплююче. Вона вся пішла в мене по захопленнях. Всі чотири гуртки, які є в будинку школяра, вона всі відвідує. Значить, збирає все. То, що я збираю, навіть мені допомагає збирати.